Дорогі брати і сестри, давайте ще скажемо слава Богові. Є написано в Біблії, що не завжди буде морок там, де він сьогодні згустів. Сьогодні ми в цьому життєвому бурхливому морі, можливо, переносимо які-то страждання, трудності, переживання. Але ми повинні свою надію і своє уповання класти на нашого Господа Ісуса Христа і свій погляд спрямовувати на Нього, тому що Він завжди спішить, Він вище всіх цих обставин, і Він завжди спішить, щоб нам допомогти. Як співає в одному псалмі, «Но кожен раз ти йшов ко мені, шагає просто по волнам, смолкала буря в тишині, страх іщезав, не знаю, де». І коли Петро йшов по хвилях і дивився на Ісуса Христа, то він не тонув. Но коли погляд був спрямований на ці обставини, він почав тонути. Нехай наша віра буде на Господа, як свого часу апостол Павло сказав, коли той корабель зазнав, знаєте, крушіння, він каже, мужі, я віру Богові. Нехай Господь допоможе. Ми зараз братерським гуртом хочемо заспівати пісню «В розбитій волнами ладьє». В розбитій волнами ладьє во мраке ночі плив, туда, где в непроглядной тьме так грозно ветер выл, грозила смерть, а мрак ночной сгущался все сильней, и над пучиной раковой грозила буря злей. Грозила смерть, а мрак ночной сгущался все сильней, и над пучиной раковой грозила буря злей. Но вот вдали блеснул маяк, лучом прорезал тьму, о гибнущий в волнах моря, направ ладью к нему. Сквозь бурю голос прозвучал, Спасителя ко мне. И голос этот я узнал, он влёк меня к себе. Сквозь бурю голос прозвучал, Спасителя ко мне. И голос этот я узнал, он влёк меня к себе. О, брат, мужайся, близко цель, пусть не смолкает дух. Стремись вперед, будь бодр и смел, хоть волны так ревут. Утихнет буря, ночь пройдет, заблещет солнце луч, и в пристань тихую войдет, кто духом был могуч. Утихнет буря, ночь пройдет, заблещет солнце луч, и в пристань тихую войдет, кто духом был могуч.